Більшість аграріїв користуються середнім значенням кількості опадів на протязі останніх років. Важливим також є період їх надходження, особливо на перших етапах розвитку рослин. Для цього використовують прямі, непрямі та дистанційні методи визначення вологості. Допоможе знизити можливі втрати як добрих, так і врожайності сільськогосподарських культур. Призводить до збільшення концентрації солей у ґрунтовому розчині, що може призвести до опіків кореневої системи. Тому визначайте вологість ґрунту, що буде інформаційною базою для аналітичних порівнянь та надасть відомості про кількість вологи, яка сприятиме формуванню даного врожаю. Доброго дня! З вами компанія Макош. І сьогодні знову ми з Тарасом Олександровичем. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про вологість ґрунту, її значення для рослин та методи визначення. При побудові системи вирощування сільськогосподарських культур багато агровиробників зосереджуються на підборі якісного насіння, добрив, систем захисту, не приділяючи належної уваги вологозабезпеченню. Зміни клімату останніх років, де все більше проявляються засушливі умови, змушують раціонально підходити до визначення запасів вологи, їх накопичення та збереження. При забезпеченні рослин живленням, захистом, сумою ефективних температур вирішальним фактором буде рівень вологості, що при можливому дефіциті обмежуватиме закладений потенціал посіву. Тому питання вологозабезпечення рослин має бути першочерговим при побудові системи вирощування. Від кількості вологи прямо буде залежати рівень врожайності. Більшість аграріїв користуються середнім значенням кількості опадів на протязі останніх років, формуючи планову врожайність. Але окрім кількості опадів, важливим також є період їх надходження, особливо на перших етапах розвитку рослин. Для попередження втрат з перших етапів вирощування рослин, спричинених дефіцитом вологи, у вигляді матеріальних ресурсів, а також зниження врожаю, необхідно розпочати з визначення вологості ґрунту у ранньовесняний період. Для цього використовують прямі, непрямі та дистанційні методи визначення вологості. Прямі методи базуються на вилученні води з об'єму або на важкості ґрунту за допомогою випаровування, вимивання чи хімічних реакцій. До непрямих відносяться методи, що базуються на вимірюванні певних характеристик ґрунту та залежать від вмісту води. Дистанційні методи базуються на безконтактному вимірюванні вологості та на незначній відстані. Вимірювання виконується лише поверхні ґрунту. Коли необхідно дізнатися про вологість ґрунту в певній точці, використовують прямі методи. Для цього найбільш поширеним є термостатно-ваговий метод, що дозволяє отримати об'єктивну інформацію про кількість вологи в ґрунті, розпочинаючи від його поверхні до глибини 100-150 см. Проводимо відбір пошарово через кожні 10 см на глибину 1 метр. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен бур для відбору зразків ґрунту, бюкси, в які будемо складати зразки, і ручка та листочок. Ну що, Олександрович, наша співпраця продовжується. Їдемо в лабораторію. Поїхали! Для проведення даного методу можна скористатися послугами компаній або відібрати зразки та здати у лабораторію. Якщо у вас в наявності є відповідні засоби, все можна зробити самостійно. Для цього попередньо потрібно просушити і зважити пусті чисті бюкси, записавши їх вагу. Бюкси, наповнені ґрунтом, зважуємо та поміщаємо у сушильну шафу на 3-5 годин, залежно від типу ґрунту, при температурі 105 градусів Цельсія. Після визначення вологості ґрунту
необхідно враховувати тип та склад ґрунту, що впливатиме на поглинання вологи та його водоутримуючу здатність. А саме, вологість в'янення для кожного типу ґрунту є відповідно йому вологість в'янення, де при нижчих значеннях даного показника рослини відчуватимуть брак вологи, яка у свою чергу залежить від гранулометричного складу. Важливим показником є максимальна кількість капілярної підвищеної вологи, яку може отримувати ґрунт після стікання надлишку води при глибокому заліганні ґрунтових вод. Залежить від гранулометричного складу, структурності ґрунту, глинисті та суглинкові ґрунти можуть адсорбувати в собі максимальну кількість вологи. Бюкси повторно зважують, а на різниці мас проб до і після висушування визначають вологість ґрунту у відсотках до його маси. Для переведення вологості з відсотків у загальний запас вологи міліметри на гектар необхідно відсотки помножити на об'ємну вагу та на шар ґрунту і розділити на 10. Для визначення запасів продуктивної вологи необхідно знати тип ґрунту, оскільки в нашому випадку ґрунт легкосуглинковий, вологість в'янення буде знаходитись нижче 4% вологості ґрунту. Для цього перемножуємо 0,1 на шар ґрунту в сантиметрах, на об'ємну вагу та на відсоток вологості в'янення. В результаті отримуємо показник 5,2 важкодоступної вологи. Для визначення продуктивної вологи необхідно від загального запасу вологи відняти важкодоступну вологу. За допомогою даної таблиці на екрані роблять оцінку запасів продуктивної вологи. У нашому випадку в 20-сантиметровому шарі знаходиться більше 30 мм на гектар вологи, що оцінюється як задовільно. Метровий шар має запас вологості у 177 мм на гектар, що відповідає дуже доброму запасу продуктивної вологи. Використання даного методу є основним засобом для визначення вологості ґрунту, що особливо важливо у ранньовесняний період, а також може бути контрольним при використанні приладів, які побудовані на тензіометричному методі, що базується на вимірюванні різниці тиску сухої та зволоженої землі, за допомогою адсорбера або кондуктометричному методі, який полягає у використанні залежності електричного опору ґрунту від місту вологи у ньому. На даний час існує значна кількість приладів, більшість з яких побудовані на даних методах. Але особливостями використання даних приладів є їх вартість, надійність та точність вимірювань. Тому при їх використанні рекомендовано проводити контрольні виміри за допомогою прямих методів вимірювання. Загалом термостатно-ваговий метод, хоч і є трудомістким процесом і може зайняти 1-3 дні для отримання результатів, є найбільш достовірним, на результат якого можна розраховувати при плануванні системи вирощування сільськогосподарських культур. А саме, дозволить коригувати час та порядок проведення ранньовесняних робіт, таких як закриття вологи, передпосівна культивація, де варто розпочати з полів з меншою вологістю, закінчуючи полями із найбільшою вологозабезпеченістю. Даний захід важливий для мінімізації ущільнення ґрунту. При дефіциті вологи у ґрунті варто зменшити норму висіву культур, щоб зменшити конкуренцію їх за вологу. А також приділити увагу у раціональному застосуванні азотних добрив. Якщо вологість ґрунту менше 150 мм у метровому шарі, не рекомендується вносити повні норми азотних добрив, а варто розділити їх дозовано, де під просипні культури завжди буде змога довнести решту азоту за допомогою аплікаторів та культиваторів при умові покращення вологості ґрунту за рахунок опадів. Дані заходи допоможуть знизити можливі втрати як добрив, так і врожайності сільськогосподарських культур. Адже за браку вологи значне азотне живлення призводить до збільшення концентрації солей у ґрунтовому розчині, що може призвести до опіків кореневої системи, а у разі сильної засухи навіть до їх загибелі. Для визначення даних факторів варто поєднувати даний аналіз із аналізом ґрунту. Є можливість визначення шкідливості підплужної підошви за її наявності, оскільки після 30-сантиметрового шару відбору ґрунту
при наявності підлужної підошви, різко йде зниження запасів продуктивної вологи в межах 50%. Отож, значення вологості ґрунтів є першочерговим при побудові системи вирощування сільськогосподарських культур. Адже вологозабезпечення в останні роки – найбільший фактор, що обмежує врожайність. Тому визначайте вологість ґрунту, вимірюйте та ведіть облік опадів впродовж року, закладайте контрольні ділянки на природну врожайність, що буде інформаційною базою для аналітичних порівнянь та надасть відомості про кількість вологи, яка сприятиме формуванню даного врожаю.